на цій виставці немає звичайних велосипедів. Тут представлені лише останні розробки та технологічні новинки. Приміром, італійці розмістили двигун, коробку передач та ланцюг в одній конструкції. Відтак, зняти усе це з велосипеда можна лише одним рухом, а ваші руки залишаться чистими. Ваш смартфон незабаром може почати виконувати багато нових функцій. Спеціальний додаток перетворює телефон на навігатор, вмикає поворотники та слідкує за станом водія. Програма дозволяє вимірювати пульс та слідкувати за іншими показниками здоров'я велосипедиста. Електричний велосипед навіть можна запрограмувати, щоб він перестав їхати, коли пульс водія надто підвищиться. На виставці можна побачити і останні новинки у фешн-індустрії. Одяг для велоспорту для будь-якої погоди. Також тут представлені і спеціальні окуляри, які дуже швидко пристосовуються до різного освітлення. Усе, звісно, не дешеве, можливо, і не завжди необхідне, проте робить ваше пересування на велосипеді дуже комфортним.